Компанія SpaceX повинна показати, яких заходів вживають для протидії незаконному використанню її супутникових терміналів. В Конгресі США ініціювали парламентське розслідування щодо компанії SpaceX Ілона Маска через масове використання росіянами супутникового зв'язку Starlink у війні проти України. Розслідування ініціювали демократи з Палати представників Конгресу, пише The Washington Post. Конгресмени Джеймі Раскін і Роберт Гарсія надіслали листа компанії SpaceX з вимогою пояснити, яких заходів там вживають для протидії незаконному використанню терміналів Starlink на тимчасово окупованих Росією територіях України. У листі також містилося попередження, що використання росіянами систем Starlink становить серйозну загрозу безпеці України, життям українців і національній безпеці США. Цитую: «Ми стурбовані тим, що у вас можуть бути відсутні відповідні запобіжники», йдеться у тексті листа, який ексклюзивно отримала The Washington Post. Видання зазначає, що супутниковий зв'язок Starlink дав українським військам суттєву перевагу, забезпечивши можливість постійно координувати дії солдатів на передовій, керувати дронами та координувати артилерійські удари. Конгресмени стурбовані, що тепер таку ж користь від Starlink можуть отримати і російські загарбники. Законодавці тільки починають своє розслідування, але вони планують зв'язатися з Пентагоном та іншими компетентними відомствами. Тим часом МЗС Німеччини порекомендувало громадянам країни взагалі не відвідувати Російську Федерацію. МЗС Німеччини посилило рекомендації для мешканців країни та людей з подвійним громадянством щодо поїздок до Росії. Про це йдеться у заяві на сайті зовнішньополітичного відомства ФРН. У ньому міністерство рекомендує своїм громадянам утриматися від відвідування Росії. Влада ФРН вперше використала слово «настійно» у питанні поїздок до РФ. Цитую: «Поїздки до Росії настійно не рекомендуються», йдеться у повідомленні. І у повідомленні МЗС відмічено ризик атак безпілотників, зокрема на Москву. Відомство також не відкидає атак на громадський транспорт, зокрема і на потяги. Мешканців ФРН особливо застерегли від відвідування прикордонних з Україною регіонів Білгородської, Воронезької, Курської та Брянської областей. До слова, близько 60% мешканців Німеччини виступають проти постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Про це свідчили результати опублікованого вчора опитування, проведеного на замовлення інформаційного агентства DPA, пише Марко Ріст. Згідно з результатами опитування, лише 28% цих респондентів вважають, що офіційний Берлін має ухвалити позитивне рішення щодо постачання даних систем озброєння. І також президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з лідерами парламентських партій Франції вранці 7 березня. Він розповів їм про війну в Україні, про те, як варто підтримати Київ. Повідомляю з посиланням на Le Figaro. Згідно з коментарями лідерів комуністів Фаб'єна Руселя та ультраправого національного об'єднання Джордана Бардели, Макрон підтвердив їм, що немає наміру встановлювати жодних обмежень або жодних червоних ліній щодо підтримки з боку Франції. Голова французьких зелених Марін Тоннельє, підсумовуючи міркування Макрона, сказала, що встановлення обмежень для нас самих дасть президенту Росії Владимиру Путіну порівняльну перевагу. Президент дуже серйозно говорив про необхідність швидкої мобілізації додаткових ресурсів для боротьби з російською загрозою в Україні, розповів Le Figaro один із присутніх на зустрічі політиків Бертран Панше. Кілька присутніх на умовах анонімності розповіли Le Figaro, що Макрон на зустрічі з картами в руках пояснював ризики відходу України від лінії фронту на користь російської армії. Цитую: «Він пояснив нам, по суті, що як тільки ми підтримуємо Україну, але почнемо говорити, що обмежуємо себе, Владимир Путін швидше за все матиме успіх», пояснив один із співрозмовників. На Єлисейських полях зустріч Макрона з лідерами політичних партій поки не коментували. Як відомо, 17 лютого президент Франції Еммануель Макрон доручив уряду зробити заяву перед парламентом стосовно двосторонньої безпекової угоди, підписаної з Україною, та ситуації в Україні загалом, після чого будуть дебати і голосування. Також у Європі другий тиждень обговорюють резонансну заяву Макрона про можливість відправлення західних військ